Коли я вступав в медичний університет, я не знав, ким я буду, але він мені вказав шлях. І я пристрасно йду до своєї цілі. Я хочу бути гастроентерологом. І він робить всі можливості, щоб я став висококваліфікованим спеціалістом. Медичний університет вам дасть все різнобарв'я медичних тематик, яке розкриє вам весь колорит медичної спільноти. І висококваліфіковані спеціалісти роблять все для того, щоб дати вам ці можливості. Вступайте до Одеського національного медичного університету і не пожалкуєте.